Після проливних дощів на початку листопада у селі Буковець Міжгірського району розмило дорожнє полотно. Майже 2 метри проїзної частини забрала негода. Сумні процеси, які активізувалися вище по рівню дорожнього полотна, вони також загрожують, що в будь-який момент, в будь-який час можуть пройти сумні процеси при зміні погодних умов, що спричинить вже невідкладні роботи, які потрібно проводити зразу ж. У 2010 році проливні дощі підмили дорожнє полотно, а також прийшов СУВ на цю дорогу з гори, розташованої поруч. Тоді ж райавтодор провів аварійно-відновлювальні роботи із закріплення СУВу небезпечної ділянки. У травні 2016-го після інтенсивних опадів дорожнє полотно вкотре підмило, а кілька тижнів тому і зовсім зсунулося. Аварійну ділянку шляху відгородили і в терміновому порядку зробили проектно-кошторисну документацію для його укріплення. Документ вже пройшов державну експертизу. У Буковці потрібно зробити укріплення дороги габіонними ящиками. Відновленню підлягає майже 110 метрів сітки. Справа зараз тільки за коштами, тож в районі очікують на вчасну реакцію обласної влади. Я думаю, що ми обов'язково будемо співфінансувати і обов'язково знайдемо кошти у районному бюджеті, але це буде не левова частина, я думаю, що здебільшого це має зробити область. Варто додати, після чергових опадів чи потепління, відтак і танення снігу, ситуація може тільки погіршитися. Тож, якщо вчасно не відреагувати, 450 жителів села можуть залишитися без транспортного сполучення. Якщо зарветься дорога, хліба машина не завезе, все. Автобус, транспорт, діти в школу теж не підуть. Все, а нас, ми молоді сім'ї, діти є, ходять в школу, хліб возять, так що нам би треба дорогу. На цій ділянці дороги є ще одна небезпека. Тут може відбутися повторний СУВ з гори на проїжджу частину, що так само загрожує паралізувати рух автотранспорту. Свого часу ґрунт укріпили каменем негабаритом, але тепер з'явилися нові аварійно-небезпечні ділянки. Але це вже тема наступного сюжету.